Чудовий подарунок до дня народження отримала громада мікрорайону Опришівці. Тут після довгих років занепаду відкрили капітально відреставроване приміщення колишньої просвіти. Крім того, сюди повернулася бібліотека, а також воно слугуватиме і актовим залом для місцевої школи. Понад 50 років приміщення просвіти, що в Опришівцях, не бачило ремонтних робіт. Дірявий дах, відключене опалення, потріскані стіни. В таких умовах доводилось збиратись людям на термінові засідання та проводити депутатські прийоми народним обранцям. Тому капітальний ремонт приміщення – це було першочергове завдання для громади і її обраного депутата. На сесії міської ради мною було тричі оголошено депутатські запити з цього приводу. Влада почула мене, кошти було виділено частинами, приміщення капітально відремонтовано, просвіту врятовано, культурний освітній центр буде служити громаді. Це подарунок опришівчанам з нагоди Дня мікрорайону Опришівці та 175-ї річниці місцевої школи. Капітальний ремонт приміщення плюс благоустрій території обійшовся місцевій казні майже 500 тисяч гривень. Ремонтні роботи тривали близько 2 років. Результатом громада задоволена, адже у просвіту повернулася і бібліотека. Нам дуже приємно, що бібліотека після перебування в комірному, в школі, назад повернулася у своє нове приміщення. В цьому багато зусиль приклав наш депутат Василь Іванович Ревчук. Наша бібліотека знаходиться в такому місці, де разом церква, просвіта, народний дім і бібліотека. Це дуже важливо, тому що це з цього починається духовність, з цього починається культура мікрорайону. Спільні зусилля влади і громади дозволили отримати бажаний результат. Культурно-освітній центр в Опришівцях врятовано. І тепер він не один десяток років слугуватиме громаді мікрорайону.